Станом на 1 квітня за рахунок талодощових вод рівні води в Дністрі і його притоках піднялися на 7,37 сантиметрів. Це означає, вони знаходяться в межах багаторічних досліджень, спостережень. Загрози поки ніякої не представляють ці рівні води. До виходу на заплаву ще порядка, будемо казати, 2-2,5 метри підйом рівнів води. Малі річки так само, де в районі Прип'яті 1-13 сантиметрів, то ще теж десь до метра-півтора до виходу на заплаву.